Неділя 15 серпня на годиннику 18. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії для вас працює Катерина Банкова. Вітаю. У цьому випуску поговоримо про таке. Мера Кривого Рогу знайшли мертвим у своєму будинку. Сотні людей прийшли попрощатися із загиблими у ДТП поліцейськими. На другий день Одеського міжнародного кінофестивалю презентували українські та зарубіжні кінострічки, які саме дізнаєтеся у цьому випуску. Маємо термінове повідомлення. Загинув мер Кривого Рогу Костянтин Павлов. Про це повідомили в Нацполіції області. Доки невідомо, було це самогубство чи його вбили, тіло Павлова знайшли на ганку у нього вдома в селі Вільне. Поруч лежала штурмова гвинтівка. Зараз там працюють слідчі, криміналісти. Поліція вже відкрила справу за умисним вбивством. Близько тисячі людей прийшли попрощатися із загиблими поліцейськими. Церемонія відбулася біля будинку офіцерів. Вишикувалися у чергу провести в останню путь службовців карного розшуку Ігоря Ольховського, Сергія Маковецького та Олександра Брацінова. Нагадаю, вони загинули у ДТП у селі Зоря. На трасі, як попередньо відомо, водій заснув. В одну мить авто втратило контроль, врізалося в огорожу і злетіло у рівчак. Наймолодшому загиблому було лише 26, його колегам – 38 та 45 років. Ще один правоохоронець у реанімації. Він у важкому, але стабільному стані. Трагедію розслідує Державне бюро розслідувань. Трирічний хлопчик випав із третього поверху на Генуезькій. Загинув миттєво, розбившись об бетон. Батьків вдома не було, трьох дітей вони залишили без нагляду. Трагедія сталася напередодні, сім'я приїхала з Києва, квартиру винаймали. За смерть малюка взялися слідчі, загибель дитини в поліції розслідують як нещасний випадок. Без дитячого садка більше 10 років в селі Єгорівка не працює єдиний дитсадок. Проєкт великого будівництва перетворився на велику недобудову. Обіцянки відкрити заклад цієї осені залишаються туманними. Чому, розбирався Дмитро Богомолов. Більш ніж 1000 мешканців Євгорівки вже 4 роки очікують, коли добудують дитячий садок. Вже в черзі більш ніж сотня дитлахів. І розпочинали будувати цей об'єкт за програмою «Велике будівництво», але наразі до нього навіть комунікації не підведено. І дуже багато питань є до цього проєкту, коли він саме з'явиться. Все проросло павутинням та бур'янами. Ось так насправді виглядає на перший погляд нібито красивий зовні дитсадок. Мешканці села кажуть, це справжня катастрофа для молодих мам. Люди хочуть піти працювати, а дітей нема куди діти. Маленькі діти могли б бути в садику і мамки могли б піти працювати десь, якусь роботу знайти. Ця історія з реконструкцією триває більше 13 років. Відповісти, скільки вже витрачено коштів на цей проект, важко. За програмою «Велике будівництво» дитсадок вже мало б відкрити до нового навчального року. Але маємо, що маємо. Дитячий садок у 2008 році прийшов у власність Єгорівської громади. Дето з 2016 року його почали реконструвати, виділяли сюди кошти на різні проекти, на газифікацію рази три. Але ця інформація вся була як засекречена. І коли Єгорівська сільська рада приєдналася до Дечнянської ОТГ, у мене особисто була розмова з головою ОТГ Сичем Русланом Сергійовичем. І він особисто обіцяв, що до 1 вересня дитячий садок буде запущений. Того, що хоч це проєкт «Велике будівництво», для завершення робіт, як було сказано головою ОТГ, не вистачає 600 тисяч гривень. У керівництві громади повідомили, що направили запити до облдержадміністрації та чекають комісії. Комунікації підведені. Там нема тільки недорогозна, тільки котельна, яка зараз стоїть наразі, це питання стоїть в обласній державній раді, в обласній державній адміністрації. Тобто у нас є звернення, ми спілкуємося з підрядником, зараз буде комісія при обласній раді. Ми туди привеземо всі роботи, які було зроблено. І, мабуть, в цьому році це закінчиться, тому що там багато ще недоробок є. Отже, чи відкриють дитсадок цього року та чи будуть фінанси на добудову? Направляємо запити до очільника Одеської обласної державної адміністрації Сергія Гриневецького, адже саме ОДА керує будівництвом. Дмитро Богомолов, Одеса Лайф.
Історія маленької дівчинки із щасливим фіналом. У дворічної Аліни Ткачової ДЦП, і вона потребує складної операції на обох ніжках. Процедура коштує більше 150 тисяч гривень. Якщо її не провести зараз, дитина не зможе ходити. Проте на історію дитини відгукнулися. Шанс на повноцінне життя подарувала їй українська співачка Світлана Лобода, яка оплатить операцію. Вже після хірургічного втручання дівчина потребуватиме реабілітації, буде вчитися ходити. Неправильно прийняли роди, получились, потім уже воно все почало постепенно наростати. В 3,5 ми пройшли перші аналізи, нам підтвердили, що вже щось не так. І в рік і 3 місяці нам поставили повноцінний діагноз ДЦП, спастичний синдром. Вона смотрит, когда на свою сестру, сестричка самостоятельна, все уже може делать, из этого как бы Аля нервничает, переживает, плачет, больше всего, больше то, что она не может быть самостоятельной. Нам, когда спасибо фонд сказал, что нас будет оплачивать Светлана Лобода, мы сначала не поверили, думали, это как розыгрыш какой-то. Но когда уже действительно поняли, что это правда, то у нас даже слов нету, эмоций. Описать огромное спасибо. Здравствуйте. Мой крестник, он тоже ребенок ДЦП, он тоже плохо ходит, мы все время его лечим, все время его поддерживаем. Вот, поэтому вот таких деток для меня особенно важно. Должен быть обмен энергии. Деньги – это энергия, и их нужно отдавать в правильное русло, чтобы люди могли тоже этим воспользоваться, потому что у всех очень разные ситуации в жизни, и в основном они, ну, то, что я наблюдаю, по крайней мере, те дети, не только дети, но и взрослые люди, у которых случаются такие истории трагичные в жизни, они очень нуждаются в том, чтобы просто хотя бы кто-то обратил на них внимание. На Грецькій площі упряжений в карету кінь поранений впав. Тварина отримала ушкодження задньої правої ноги та не могла встати. При цьому господар насильно намагався її підвести до тварини. Підбігли перехожі та відвели від неї господаря. Згодом приїхала і поліція, коня підняли, а на чоловіка склали адмінпротокол за жорстоке поводження із тваринами. За даними правоохоронців, власник не впевнився в безпеці руху, через що кінь послизнувся на бруківці та впав. Майже 250 набоїв та пакунок марихуани знайшли прикордонники у авто зі США. Вони прибули до Чорноморського порту. Патрони та наркотики були у сховках різних машин, їх вилучили, а поліцію про знахідку вже повідомили. На другий день Одеського міжнародного кінофестивалю презентували українські та зарубіжні кінострічки. Зокрема, фільм «Я, Побєда і Берлін» за повістю Кузьми Скрябіна. Ще один фільм, українсько-французька картина «Штетл», розповідає про події червня 1941 року, які відбувалися у містечку Сокаль на Львівщині. Тоді нацисти, перетнувши кордон, знищили єврейську громаду. Аби відзняти цю стрічку, збудували ціле автентичне єврейське поселення за 50 кілометрів від Києва. Деревня после окончания съемок не утилизирована, как обычно мы это делаем, а передана администрации Киевской области, и там будет сделан музей. Вот, то есть они взяли на баланс, сейчас оградили уже территорию, выставили охрану и собираются сделать подъезд. Это действительно красивое место. Після презентації фільмів відбулася прес-зустріч із німецьким актором та режисером Даніелем Брюлем та продюсером Мальте Грунтером. Вони презентували свій спільний фільм «Поганий сусід», який став режисерським дебютом для Брюля. Презентували і українську кінострічку «Королі репу». На презентації була і Вікторія Спринчак, журналістка «Одеса Лайф». Тож, Віка, тобі слово. Вітаю, Катю. От буквально нещодавно завершилася зустріч з творчою командою кінострічки «Королі репу». Це проект компанії «Крісті Фільмс», який переміг на 11-му пітчингу Держкіно у 2019 році і виграв 21 мільйон гривень фінансування державного. Також до виробництва долучилася компанія «Стар Медіа» і надала ще 4 мільйони фінансування. Це така собі музична
драма, власне, яка розповідає історію юнака з села, який мріє співати, мріє співати реп, але втім життя розвертає його зовсім інакше, і він починає займатися криміналом. Власне, в самій стрічці звучать композиції аж 13 українських реп-виконавців, серед яких і Казка, Скрябін, Танок на Майдані Конго, Калуш та багато інших. За словами, власне, творчої команди, хоча це за жанром так, музична драма, втім, це ціла колаборація жанрів, яка зачепить глядача. Давайте послухаємо. Формат взагалі така колаборація жанрів, коли у тебе достаточно серьезная драма, которая при этом является музыкальной. Это такие сочетаемые и несочетаемые. Но мне кажется, что это получилось. И один жанр, они друг друга, в принципе, делают сильнее. Сейчас у нас ведутся переговоры с дистрибьютором Arthouse Traffic. И хотелось бы випустити цей фільм где-то в середині, в кінці осені. Стрічка «Королі репу» увійшла до національного конкурсу Одеського кінофестивалю. Власне, на великих екранах стрічку ми зможемо побачити вже цієї осені. Також додам, що в межах фестивалю сьогодні має відбутися вечірка, де обіцяють сюрприз для одеситів. Ну, а ми неодмінно, ми будемо теж на вечірці і неодмінно вам покажемо, що це за сюрприз для тих, хто не зможе відвідати цю вечірку. Ну, поки що вам слово. Вікторія, дякую тобі за подробиці, а у мене на цьому мить все. В студії для вас працювала Катерина Банкова. До зустрічі.